Вітаю вас, громадяни Великої України. Я Дмитро Тузов. Ну, отже, що сьогодні сталося? Сьогодні росіяни знову обстріляли Україну, вбили кілька людей. Знаєте, на Росії майже нічого не змінюється. Інстинкти такого хижака-вбивці, вони ж нікуди не діваються. Але, як на мене, відбуваються суттєві зрушення. Знаєте, результат роботи української протиповітряної оборони, я думаю, що просто потрапить до підручників і те, що будуть вивчати в військових академіях всього світу. Я на це сподіваюся. Тому що результат із 55 російських пусків збито 47 ракет ворога – це фантастично. А хоча ні, не фантастично. Все це реалізовується зараз вже в Україні. І ви бачили, мабуть, і чули, як працює українська ППО. Можливо, дехто з вас бачив прожектори, ці промені прожекторів в небі, які відловлювали ці російські дрони іранського походження і знищували їх. Ну, отже, от те, з чого ми починали, із такого, знаєте, гасла про те, що допоможіть закрити нам небо, мені здається, що реалізовується зараз. І в підсумку, моя думка, що Україна матиме одну з найсучасніших систем протиповітряної і протиракетної оборони. І всі ці успіхи в небі треба закріпляти, звісно, і тим, що відбувається на землі. І тут теж відбуваються просто тектонічні зміни. Реально тектонічні зміни. Такий прорив з точки зору надання Україні важкої бронетехніки – танків. І я вас хочу, щоб ви відмітили цю обставину, яка є дуже важливою. Йдеться про найсучасніші моделі, найкраще з того, що зараз вироблено світовим, якщо можна так сказати, оборонпромом. Ну, це в Україні оборонпром, та? Але світ також, слава Богу, розробляв і виробляв сучасну бойову техніку. Те, що в Збройних силах України будуть американські «Абрамси» і німецький «Леопард 2» модифікації А6, це, як на мене, просто фантастичний результат, справді. Ну і зараз ми з вами бачимо, що країни вирішують і приймають рішення передавати Україні найсучасніші танки такими пакетами. До речі, справжня паніка з істерикою на Росії в зв'язку із цим. Ну, ми з вами ще трошки пізніше про це поговоримо. А зараз на зв'язку з нами Остап Яриш, журналіст «Голос Америки». Остапе, вітаю вас в ефірі. Вітаю вас. На вашу думку, ми зараз використаємо ваші аналітичні здібності, так, не лише як людина, яка там веде репортаж і подає цифри і факти. Але от з точки зору того, що відбувається, чому саме тепер стався цей прорив з передачею Україні танків з прийняттям рішення? Я розумію, що існує певний час від прийняття рішення до того, коли ці танки з'являться на передовій. Це зрозуміло. Але чому саме зараз відбувається ось цей якісна зміна. Це пов'язано з ситуацією на фронтах? Це пов'язано з ситуацією на фронтах. Я думаю, набагато краще на це питання вчора відповів Джон Кірбі. Це представник Ради з національної безпеки Сполучених Штатів. І таке ж саме питання, чому саме зараз Сполучені Штати після тижнів пояснювання, чому танки «Абрамс» зі складними у використанні, чому саме зараз вони вирішили оголосити про ці поставки для України? Джон Кірбі сказав, що постійно були в контакті з українськими партнерами і надали ці танки «Абрамс», як зрештою і будь-які види озброєння, але конкретно про танки «Абрамс», зважаючи на види бойових дій, які зараз ведуть росіяни, і що більш важливо, сказав Джон Кірбі, зважаючи на ті види бойових дій, на які, за оцінками Сполучених Штатів, українці мають бути здатні найближчі тижні та місяці 2023 року. Так само ми бачили в повідомленнях ЗМІ, що рішення про надання танків, воно стало результатом довгої дипломатичної роботи спільно з Німеччиною, спільно з іншими союзниками. Ну і, думаю, не випадково США та Німеччина в один день оголосили про передачу «Абрамсів» та передачу «Леопардів». Побачили ми це вчора. Тому дуже багато різних складових, чому саме зараз це рішення було прийнято. Але коротко відповідаючи, Білому домі говорить, по-перше, так, дипломатична робота з союзниками, по-друге, зважаючи на ті види бойових дій, з якими українські збройні сили
ймовірно, зіткнуться в найближчим часом. Остапе, чому, на вашу думку, саме 31 машина, і мається на увазі Абрамс М1, які Україна отримує від Сполучених Штатів Америки? Може здаватися неочевидним, дивним число 31, але, як пояснюють в Білому домі, це еквівалент одного танкового батальйону за українськими мірками. Тому Сполучені Штати вирішили надати саме таке число. Йдеться про 30-31 танк, надали 31 танк для України США. І власне кажучи, ми з вами говоримо про коаліцію країн, які приймають аналогічні рішення і надають Україні найновітнішу військову техніку, найновітніші танки. Чи існує приблизне уявлення, скільки Україна може отримати бойових машин? Ми з вами пам'ятаємо звернення головнокомандувача Валерія Залужного, який сказав, що Україні, окрім всього, потрібно 300 танків. От саме зараз про танки ми з вами говоримо. Якою може бути чисельність машин, які отримує Україна від коаліції країн, які допомагають нашій країні? Це цікаво, тому що, знаєте, деякі країни, от як Сполучені Штати чи Німеччина, вони оголошують конкретні числа, деякі країни вони не оголошують, або принаймні ми можемо здогадуватися з повідомлень у ЗМІ. Наразі, окрім 31 танку зі Сполучених Штатів, якщо ми говоримо про цю європейську коаліцію з так Польщею, Німеччиною, Фінляндія, там долучена Португалія, Іспанія, Норвегія, зважаючи на повідомлення у ЗМІ, то кажуть про приблизно 100 танків «Леопард» від цієї коаліції. Плюс пам'ятаємо ми, що Велика Британія передає 14 танків «Challenger» свого виробництва. Плюс ми пам'ятаємо, що ще перед тим Сполучені Штати разом з Нідерландами оголосили про надання Україні модернізованих танків чеського виробництва Т-72, 90 штук. Тобто 90 штук плюс 100 штук «Леопардів», приблизно плюс 31 танк «Абрамс». Плюс ми знаємо, що Марокко передає Україні танки Т-72 радянського виробництва. Плюс ми знаємо, що інші країни також планують долучитися. Тому декілька сотень, вже 200 ми щонайменше нарахували. Так, це не лише західні танки, не лише найсучасніші, хоча більшість із них так, але теж і модернізовані танки радянського виробництва або ті, що з Марокко постачалися. Тобто бронетехніка поступає. І не забуваємо ми і про іншу бронетехніку, про БМП, про БТР, про Бредлі, які США оголосили ще раніше і які мають надійти в Україну вже найближчими тижнями. Пам'ятаємо ми про БТР Страйкер американського виробництва, пам'ятаємо ми про легкі колісні танки, які Франція вирішила надати ще раніше, пам'ятаємо про Мардери німецькі. Тобто, насправді, в останні тижні ми побачили доволі суттєвий пакет бронетехніки, включно з танками, включно з БМП, БТРами для Збройних сил України. Остапе, важливе значення має підготовка екіпажів. І так приблизно з 2014 року західні військові аналітики, вони якби переконували українців в тому, що маленькою пострадянською армією важко виграти у великої теж пострадянської армії. На сьогодні сталися карколомні просто зміни. До речі, західні аналітики це відмічають. Були відповідні статті, зокрема в The Wall Street Journal, про те, що Україна веде найсучасніший тип війни, так звану мережеву війну, про те, що сюди включені українські програмісти, які розробляють відповідні програми, зокрема «Дельта» називається, які допомагають координувати всі типи зброї, які працюють на полі бою, із даними розвідки, із даними супутникових навігаційних систем. Це те, чого у росіян на сьогодні, на щастя, просто немає. Російська армія, попри всі її спроби модернізації, залишається пострадянською на сьогодні армією, хоча вони і роблять якісь спроби копіювати те, що роблять українці. Так? Але ось танки, про які ми з вами говоримо, це більше, ніж танки. Це просто сучасні бойові системи, які є ось такими юнітами в цій мережевій війні. Вони вміють багато чого, і це треба використовувати на 100%. Що вам відомо про підготовку екіпажів, щоб насправді українці змогли використати цей потенціал по повній? З боку Сполучених Штатів, ми вчора почули від президента Байдена, що навчання розпочнеться найближчим часом. А США, якщо ми говоримо про Абрамси, вони замовили їх у виробника, і тому до моменту, коли вони опиняться на полі бою, пройде декілька місяців. В цей час Сполучені Штати очікують провести тренування для українських військових.
І дійсно, як пояснюють в Білому домі, танки Абрамс є найсучаснішими танками в світі, але це також означає, що їх відповідно складно обслуговувати, і потрібно мати достатні навички, аби ці найсучасніші танки ремонтувати, експлуатувати, використовувати в бою. Тому проведуть тренування із обслуговування, проведуть тренування із логістичних ланцюжків, проведуть тренування із ремонту. Ми знаємо, що танки Абрамс, вони також використовують реактивне паливо, на відміну від леопардів, які працюють на дизелі. Тобто дуже багато різних речей, так, нюансів тут пов'язано. Але тому так, Сполучені Штати, вони фінансують додаткову програму для навчання українських військових саме на танках Абрамс. І в цьому пакеті, який ми побачили вчора, окрім, власне, 31 танка, заклали також і запчастини, заклали також і спеціальні машини для обслуговування та ремонту. Тобто багато інших речей, щоб дозволити Збройним силам України, ну, не просто так викотити танк на поле бою і в разі якихось поломок не вміти і не знати, що з ним робити, а ефективно використовувати його у веденні бойових дій. І що важливо, це тренування також включатиме не просто навички з ремонту, обслуговування, а і навички з того, як поєднувати різні системи, власне, про цю мережеву війну, яку ви говорите, різні системи на полі бою. Тому що, ну, ми глянемо зараз, і ну, в Україні буде залучено до активних бойових дій, ну, щонайменше три різних основних танка. Так, це Абрамс, це Челленджер британський, це Леопард німецького виробництва, не говорячи вже про іншу бронетехніку, і тому потрібно буде навчитися українським збройним силам якось поєднувати ці системи і інтегрувати їх в бойові дії і одна з одною. Тому це ще один виклик, але тут у Сполучених Штатах, в Білому домі, не сумніваються, що Збройні Сили справляться із цим викликом теж. Ну, і зрозуміло, що з цих машин треба витиснути максимум те, що вони можуть робити на полі бою. І дякую за те, що ви нагадали про британські машини Challenger 2, які також є дуже грізною зброєю і володіють надзвичайною живучістю, що вже перевірено в бойових діях. Знаєте, ми з вами стосовно танків зараз зреагуємо на реакцію, яка пролунала з Москви. Мені здається, що вона є дуже красномовною. Отже, наша рубрика, яка називається «Антитеза». Наш фронт боротьби з російською дезінформацією. Рубрика «Антитеза». Антитеза. Скажу просто, навіть побіжний аналіз реакції в російських медіа означає, що в Росії паніка. Шановні, паніка з істерикою. Я просто інакше навіть не знаю, як вам назвати. Ось вам кілька заголовків. Лента.ру. Названа причина безполезності танків НАТО в боях на Україні. РІА Новості. Воєнний експерт об'яснив, чому танки НАТО не підходять для бойов в Україні. Уявляєте? Не підходять. РІА Новості. Експерт предупредил, що Абрамс і Леопард 2 угрожають здоров'ю українців. Отут ми б з вами, звісно, мали б посміхнутися, тому що, як на мене, здоров'ю угрожають танки Абрамс і Леопард 2, угрожають здоров'ю російських окупантів. І суттєво угрожають, між іншим. А Рогозін – це той, що лікував своє заднє місце, куди потрапив уламок української міни, повідомив про робота-убійцю танків Абрамс і Леопард. Підсумовуючи ось навіть ось ці заголовки і тональність, з якою в Росії відреагували на рішення про передачу Україні найсучасніших танків. Остапе, що говорять в Сполучених Штатах про те, як цей факт вплине на характер бойових дій? Так, усміхнуло мене ці заголовки, особливо щодо того, що танки становлять загрозу для здоров'я українців. Цікаво прокоментував це Джон Кірбі, знову ж таки, представник Ради з нацбезпеки Сполучених Штатів. Він наголосив так, спростовуючи попередні заяви Росії, які ми чули про те, що, мовляв, це крок до ескалації, що це становить загрозу для Росії. Джон Кірбі сказав, що танки не становлять наступальної загрози для Росії як держави, тому що українці будуть використовувати їх для захисту та повернення власних територій. Але чи становлять ці танки загрозу для російських солдатів? Ще пак становлять, сказав Джон Кірбі. І знаєте, також ми спілкувалися з експертами, які оцінювали потенціал танків Абрамс, танків Леопард, іншої бронетехніки, яку Україні надають. І вони сказали цікаву річ, що ці танки західні були створені, власне, для того, аби протистояти і знищувати
колишні радянські танки, якими зараз оперує Росія. Тобто їхня ціль – це створення, боротися з тою технікою, бронетехнікою, яка Росія зараз використовує на полі бою в Україні. Тому, в принципі, знаєте, мені здається, тут доволі все зрозуміло щодо загроз, щодо того, як ці танки можуть вплинути на ситуацію на полі бою. В Білому домі коментують, що дійсно вони передають цю бронетехніку для України, для того, аби Україна не лише захищалася від російських окупантів, але й змогла повернути вже захоплені Росією території. Ну, ці території – це як схід нашої країни, так і Крим. І це регулярно звучить. І насправді, от ви знаєте, дивлячись на те, що зараз повідомляють росіяни, мені здається, що їхня дезінформаційна машина просто в ступорі перебуває. Вони не можуть згенерувати нічого розумнішого, ніж те, про що ми з вами зараз чуємо. Та? І це ж, слухайте, це якби такі бойові медіапідрозділи, які отримують шалені гроші. Насправді, це такий ступор, мені здається. Скажіть, будь ласка, Остапе, от якою є реакція в Сполучених Штатах Америки на це? Я бачив якусь заяву від Дональда Трампа, чи то вона така саркастично-іронічна про те, що от спочатку танки, а потім і ядерна зброя, а можливо Дональд Трамп знає дещо більше, ніж нам відомо? Я не знаю, чи Дональд Трамп знає більше, і чи посвячений він в рішенні, які приймає теперішня адміністрація Сполучених Штатів щодо поставок зброї, чи про те, як ці рішення приймаються. Ну, пам'ятаємо, Дональд Трамп, він був доволі критичним щодо поставок зброї для України важкої. Хоча, пам'ятаємо, він і джавеліни надав, так був першим, хто американським президентом, який надав летальну зброю. Але коли ми говоримо про повномасштабне вторгнення, то чули ми від нього заяви про те, що потрібно було домовлятися, що, мовляв, Сполучені Штати витрачають надто багато грошей зараз на війну, на підтримуючи Україну у цій війні. Складно коментувати і гадати, що мав на думці Дональд Трамп, але, знову ж таки, не думаю, що він посвячений у ті рішення, яке приймає чинна адміністрація. Отже, це такий був легкий тролінг, а можливо, ну, не дуже легкий, так? Ну, ми знаємо манеру, в якій спілкується Дональд Трамп, і можливо, можливо. А яка реакція у, скажімо так, крайнього крила республіканців, які скептично, деякі з них, я ж, звісно, не про всіх кажу, деякі з них скептично ставляться про стосовно достатньо великого пакету допомоги Україні? Знаєте, я от конкретно на танки «Абрамс» не бачив від того крайнього крила республіканців поки що реакції. Були реакції від інших законодавців, республіканців, демократів, і в цілому підтримували вони рішення Білого Дому надання таких танків. Дехто навіть критикував, що це рішення прийняли надто пізно і що потрібно посилити і наступні рішення приймати вчасно для України. Закликали надати і ракети більшої дальності «Атакамс». Щодо тих республіканців, які постійно критикують, як постійно, останнім часом критикують виділення великих пакетів допомоги для України, я конкретно на танки реакції не бачу. Можливо, знаєте, щось пропустив, але на очі мені не потрапляло нічого наразі. А скажіть, ми готуємося до наступного «Рамштайну», так? І ми з вами фіксуємо, що насправді ситуація розвивається дуже логічно. Тобто не просто Україні передали танки, а спочатку було рішення про те, про що ви згадували. Бойові машини піхоти, які вважаються підтримкою під час танкової атаки. Ну, або захисту, так? Тобто це є певне комплексне рішення. Далі будь-який військовий стратег скаже, що танкові з'єднання з повітря треба прикривати авіацією. І між іншим, я почав наш ефір з фіксації успіхів української протиповітряної оборони. От повірте, в Україні це дуже відчувається. Це справді так. Ми розуміємо, що якщо на сьогодні фіксується 85% збиття російських ракет, це майже фантастичний результат, який можна підвищувати. Підвищувати за рахунок, знову ж таки, комплексних рішень. Це за рахунок авіації протиповітряної оборони, яка буде працювати комплексно разом із наземними системами. На наступному «Рамштайні» може бути розглянуте питання виділення Україні бойових літаків?
Знаєте, принаймні з того, що ми чуємо від публічних заяв, принаймні можемо розуміти, що такі розмови вже ведуться. Ми чули заяву Дмитра Кулеби про те, що піднімаються розмови про надання F-16. Чули ми заяви пана Резнікова про це. В Сполучених Штатах кажуть, що не виключають жодних опцій. Вони конкретно не коментували так, чи йтиметься про авіацію наступного разу чи ні, але кажуть, що всі опції залишаються на столі розгляду, як тут говорять, і в принципі так і буде надалі. Тому будемо спостерігати. Знаєте, думаю, як ми багато чули про танки напередодні попереднього Рамштайну, так зараз виглядає, що будемо чути принаймні від української сторони заклики щодо того, аби передати авіацію. І судячи з повідомлення ЗМІ, деякі європейські союзники розглядають можливість передати Україні F-16, ті ж, зокрема, чи інші авіаційні спроможності. Знову ж таки, так, якщо ті повідомлення ЗМІ європейських, які ми бачили, відповідають дійсності, сподіваюся, будемо мати більше інформації вже наступними тижнями. Остапе, допоможіть нам ще розібратися в одній темі. Кілька зрад, які паралельно розвиваються, ну, зрад в лапках, звичайно, це такі медійні зради. Після останнього Рамштайну пішла хвиля, ну, ось Україні не дали леопардів. Це все означає, що українці вас обманюють, вас водять навколо пальця, там і все таке інше. Зараз, коли такі потужні пакети, прийнято рішення про передачу сучасних танків, також є наступна тональність, що от в Сполучених Штатах було підписано закон про ленд-ліз, ну і тут знову розганяється зрада, що от цей ленд-ліз не працює, це обман для українців і все таке інше. Ви можете, ну так, педантично, по поличках розповісти і розкласти, що таке ленд-ліз і за яких умов він має працювати? Знаєте, ленд-ліз – це моє улюблене питання. І протягом цього повномасштабного вторгнення на цей час от спочатку люди ставили запитання, де хаймерси, де танки і де ленд-ліз. Де ленд-ліз питають від початку і от до тепер питають. Власне, поясню, про що йдеться. Ленд-ліз – це одна з програм, за якою Сполучені Штати можуть виділяти в Україні зброю. Однак ця програма передбачає надання зброї або в оренду, або в позику. На відміну від тих програм, за якими Україна зараз отримує озброєння, в подарунок або в безоплатне і необмежене користування. Так, за ленд-лізом потрібно буде цю зброю або повертати кошти за неї. В Білому домі, як пояснювали неодноразово, тримають це, уникаючи на потім, а на випадок того, якщо закінчаться гроші, які Конгрес виділяє на програми, які вже є зараз, і якщо так станеться, що Конгрес з тих чи інших причин не виділить гроші для в майбутньому, тоді адміністрація може застосувати процедуру ленд-лізу, за якою може постачати озброєння. Що дуже важливо, ленд-ліз не передбачає відкриття якихось нових рівнів поставок чи нових можливостей, які до того не були. Рішення про поставку того чи іншого озброєння це приймає адміністрація, це політичне рішення, воно не залежить від того, чи це програма ленд-лізу, чи це програма не ленд-лізу, якась інакша програма. Це суто рішення, яке базується на оцінках Пентагону, на рішенні в Білому домі в тому числі. Тобто ленд-ліз – це про механізм поставок, не про якість поставок. І насправді те озброєння, яке зараз Україна отримує, це, знову ж таки, озброєння в безоплатне, необмежене користування. І поки гроші є, ми знаємо, пам'ятаємо, що Конгрес наприкінці грудня схвалив додаткові 45 мільярдів для України, більше половини яких закладено саме на військову підтримку. І от поки ці гроші є, то Україні надаватимуть зброю в це користування безоплатно. Якщо ці гроші вичерпуються і Конгрес не схвалить нових, будуть думати, що робити далі. Тобто всі танки зараз «Абрамс», всі «Хаймерси», всі системи «Патріот», «Бредлі», «Страйкери», не знаю, там «Стінгери», «Хамві», все, що Сполучені Штати надають, М-77 гаубиці, все це належить Збройним силам України, за це не доведеться платити, це не доведеться повертати. Ленд-ліз такого не передбачає. Тобто, по суті, це запобіжний механізм на випадок, якщо Конгрес не схвалить
додаткових коштів для України в майбутньому. Остапе, дякую за це пояснення. Знаєте, я думаю, що вам не варто дивуватися стосовно питань, де хаймарси. Хаймарси працюють, ми з вами це чітко розуміємо, але щоб ви розуміли, питання про те, де наші джавеліни, я почав отримувати від людей, які кілька десятків років зараз живуть в Сполучених Штатах Америки, от де наші джавеліни. Я це питання отримав десь о 5 годині ранку 24 лютого 2022 року, коли Росія почала вторгнення і бомбардування. Я відчував, що це достатньо таке іронічне, з підколкою питання, ну що, де наші джавеліни? Тому що, можливо, ці люди думали, що Україна складеться за 72 години, як це передбачали в тому числі і західні аналітичні служби, але потім побачили, де джавеліни і як вони працюють. Я вам вдячний, Остап Ярес, журналіст «Голос Америки», з нами був на зв'язку, а ми з вами послухаємо новини. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.